4 мільйони на очисні споруди у Миколинцях виділили із Фонду регіонального розвитку та ще 1,5 мільйони з бюджету Миколинецької обласної фізіотерапевтичної лікарні. Працівники медзакладу кажуть, що у 2002 році землетрус практично знищив очисні споруди, які раніше тут працювали. І з того часу лікарі добивалися їх відновлення. Вони працювали так напівсили. Працювали. І з цього року, тобто вже 15 років, ми добивалися, робили два проекти. Проекти застарівають і ніяк не могли винайти кошти, щоб нарешті побудувати ті очисні споруди. Ми маємо платні послуги. Тобто у нас люди, які лікуються, платять в середньому 35 гривень за один день перебування, а іногородні з інших областей – 105 гривень. Тобто це ті кошти, які ми акумулювали рік-два для того, для очисних споруд. І ми їм вдалося акумулювати і от взяти участь в цьому проєкті. Якщо б ми не були ввели вже цього року очисні споруди, ми б не отримали дозвіл на спецводокористування. А без цього дозволу ми не маємо права добувати звичайну воду і відпускати процедури. Старі споруди вирішили не відновлювати, а збудувати поруч нові, адже ті, що були раніше, відпрацювали понад 60 років і вичерпали свій потенціал. Ці споруди були раніше, якщо ви бачите, он там далі ця споруда. А ця споруда повністю нова. Це новітні ж такі технології, це знов нові котловани, нові бункери, знову нові повністю залиті бетонні. Та, яка заходить на очисні, а це вода, яка виходить вже після очищення. Вже можна порівняти. Прошу. Нові очисні споруди розраховані на близько 60 років роботи. 3 місяці їх будували працівники рівненської фірми-підрядника. Очисні споруди, як ви бачите, мають значно меншу площу, як класичні очисні споруди. Використання нових комплектуючих і обладнання зарубіжно нам дає можливість зменшити електроспоживання, також це впливає на зменшення тарифів, використання блоків зневоднення дозволяє нам відмовитись від мулових майданчиків і зменшити цим самим санітарну зону. Ми зараз знаходимося в 10 метрах від очисних споруд, ви відчуваєте, що ні запаха, нічого немає. Очисні споруди розраховані на 150 кубів за добу. На Тернопільщині за 2 роки запрацювали близько 10 очисних споруд. І цього року планують відновити роботу ще 2 об'єктів у Ланівцях і в селі Товсте Заліщицького району.